Центральної виборчої комісії. Учора парламент показав, що спроби президента Порошенка керувати парламентом, фальсифікувати вибори не пройдуть. Не з його рейтингами фальсифікувати вибори і узурпувати вплив на ЦВК. Учора фактично жадність президента Порошенка, його спроби сформувати залежний повністю від нього склад Центральної виборчої комісії, створили кризу, політичну кризу. І вчорашній дзвінок – це дзвінок не тільки для Порошенка, це дзвінок для всіх, хто хоче фальсифікувати вибори. Що в парламенті знайдуться голоси для того, щоб дати по голові любому, хто схоче в українців вкрасти право вибору, чесних виборів, і хто намагатиметься їх фальсифікувати. Як робити далі? Є два варіанти. Перше, і ми наполягаємо на тому, що президент переніс подання на кандидатів до Центральної виборчої комісії, до Верховної Ради, щоб наступного вівторка парламент розглянув це нове подання і призначив новий склад Центральної виборчої комісії. Я звертаюся до президента Порошенка із пропозицією зустрітися з ним. Я хочу зустрітися з президентом і лідери інших фракцій для того, щоб поставити питання, жирне крапку, у питанні виборів Центральної виборчої комісії. Досить махлювати. ЦВК мала бути переобрана 4 роки тому. Через жадібність, патологічну жадібність Порошенка, його намагання сфальсифікувати вибори, отримати підконтрольний склад ЦВК, ми досі не маємо нового складу Центральної виборчої комісії і сидять підрахуї, які давно повинні були б сидіти в іншому місці. Тому ми вважаємо, що наполягаємо на тому, що президент зустрівся з лідерами фракцій, і щоб було узгоджено питання по новому складу ЦВК, і наступний вівторок парламент його проголосував. Крім того, я наполягаю на тому, щоб наступного тижня, буквально в вівторок чи в четвер, а надто й в середу, ми показали, що ми здатні приймати рішення і без БПП, наступного тижня парламент зобов'язаний розглянути новий закон про виборчу систему для того, щоб скасувати мажоритарку і забрати у влади і у Порошенка можливості фальсифікації виборів і підкупу виборців. Парламент зобов'язаний розглянути закон про процедуру імпічмента президента України. Наш законопроект, який я і моя команда зареєстрували в 2015 році. Ми наполягаємо на тому, що парламент наступного тижня розглянув закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, для того, щоб дати парламенту інструменти контролю за владою, виконавчою, за президентом. І ми наполягаємо на тому, що парламент наступного тижня розглянув закон зміни до Конституції про скасування депутатської недоторканності. От що має зробити Верховна Рада в останній пленарний тиждень наступного тижня. Останній пленарний тиждень 8-ї сесії. Закон про процедуру імпічмента, закон про тимчасові слідчі комісії, закон про нову виборчу систему і зміни до Конституції про скасування депутатської недоторканності. І п'яте, зміна складу Центральної виборчої комісії. 5 ключових рішень, які парламент здатен прийняти. Якщо президентська фракція знову буде ставити ультиматуми, ми показали, що ми здатні приймати рішення без них. Більше того, я переконаний, що за закон про імпічмент, за закон про нову виборчу систему, за закон про тимчасові слідчі комісії буде 300 голосів. А наступним рішенням буде початок процедури імпічменту для президента Порошенка, коли він зловживає, коли він натравлює правоохоронні органи на своїх політичних опонентів, коли він дає команди ФАС рвати тих, хто не підтримує його грабіжницьку політику, корупційну, яку вони проводять. Я не дам йому далі це робити. І вчора саме ми об'єднали парламент, я і моя команда об'єднали парламент і зупинили спроби Порошенка узурпувати владу і вплив на Центральну виборчу комісію. Іншого варіанту, при всій повазі до статусу президента, але що стосується персонально Петра Олексійовича, не з його рейтингами узурпувати владу. Для того, щоб узурпувати владу, треба мати яйця і внутрішній стержень. Я знаю, що в нього їх немає. Тому що людина з стержнем ніколи б не допускала після Революції Гідності те, що робить сьогодні Порошенко. Замість того, щоб боротися з реальною боротьбою з корупцією, вони тільки фальсифікують справи і грабують людей. Замість того, щоб піднімати людям доходи, зарплати, давати роботу, вони забирають людей роботу, зарплату і банкрутять українську промисловість і економіку. Замість того, щоб зробити все, щоб відновити мир в Україні, повернути території, вони торгують національними інтересами і пригибаються перед кожним зустрічним. Треба
треба припиняти цю меншовартісну політику і наводити лад, порядок в державі. От моя політика. А політика Порошенка – це політика хаосу, бардаку, розвалу і корупції. Політика Ляшка – це відновлення порядку, закону, розвиток економіки, робочі місця для людей, повернення мігрантів, які через них виїхали по закордонах, і наведення порядку в Україні. І ніхто зовні, ні сходу, ні заходу не буде диктувати, як нам жити. При президенті Ляшку українці будуть вирішувати, як нам жити. А не в закордонних столицях будуть вирішувати наші долі. Пане Олеже, все ж таки, після такого вчорашнього конфлікту між коаліційними фракціями БПП і Народний фронт, коли, власне, БПП заявили про те, що не будуть брати участь в голосуваннях, і практично майже не голосували за той закон, який ввечері розглядався вже о 5-й годині, власне, чи є загроза, що можуть все ж таки відбутися дострокові вибори через недієздатність парламенту? Немає конфлікту в коаліції, тому що немає коаліції. Перше. Чи можливі дострокові вибори? Безумовно, можливі. Так само, як і президентські. Одночасно проводить і дострокові президентські, і парламентські. Але треба змінити виборчий закон. Тому що проведення дострокових парламентських виборів без зміни виборчої системи – це ті ж яйця, тільки в профіль. Це обман людей. Це та ж сама корупція. Довели людей до ручки, до бідності. На виборах по 300 гривень, як Кононенко, смотрящий від Порошенка тут у парламенті.